Сенсація, друзі. Сьогодні голий Олексій Гончаренко вибіг на мороз в Одесі і побіг вулицею. Його бачили, значить, в парках там і в інших містах. Віщо голий Гончаренко бігає по вулицях? Щоб показати свою борульку. Він такий, знаєте, не святий Миколай. Угу. Він такий порочний Миколай. Може він таким чином намагається показати, що мех, який на ньому, він допомагає врятуватись від холоду? Можливо, його пограбували? Можливо, його пограбував депутат Дмитрук? Можливо, він таким чином намагається сказати, що Коля Тищенко порвав на ньому не лише останні штани, а й останню сорочку, і останній піджак? Це просто жесть. Я вважаю, Володимире, що він хоче скласти конкуренцію Гордону, Раміні і Маші Єфросініні. Ви маєте на увазі, що Гончаренко намагається показати Маші Єфросініні, що у нього теж є волосся на грудях? Ну, типу, так, да, що у нього є. Що, да. Що вона не одинока в цьому? Він показує, що у нього є тестостерон. А. От. Ну, я не знаю. Мені здається, що він намагається показувати, що він сексі. От питання просто, кому подобаються старі діти. Старим педофілом. Мені здається, що він таким чином заграває з Шарієм. Він же ж написав там пост про Шарія і про те, що Шарій там мацав за попу свого колишнього працівника. От, і що той працівник написав Олексію Гончаренко. О, тут хотілося вимити руки після прочитання цього тексту. Так, мені здається, що Олексій Гончаренко там, чесно кажучи, він сказав, що йому це надіслали. Насправді, мені здається, що цей працівник, який працював у Шарія і скаржився на те, що значить, Шарій намагався його мацати за попу, за інші місця, він написав це Олексію Гончаренко. Він казав, що це йому розповідав про особисті зустрічі, і закінчилось це наступним, що так, Шарій от мацав за попу, і мені не сподобалось, але от ти, Льоша, коли це робиш, то бачиш, от нібито, от і вже і не так розповідав. От я думаю, що цей, значить, чувак був не проти. Я вважаю, що це, я хочу, щоб це було зафіксовано окремим спічем, що Олексій Гончаренко, він вкинув фейк. Ну, насправді, для будь-якої людини, яка більш-менш в темі, от, очевидно, що Шарій не буде мацати чоловіка за дупу. Якби це була дитина, так. Розумієте? Але я думаю, що він же ж винаймав же ж на роботу якихось там щонайменше повнолітніх. Ну, давайте відверто. Всі знають, що Шарій педофіл. Бляха, його сестра рідна знає, що Шарій педофіл. Хто ще ближче? От, його племінники, хто там, чи племінниця. Його племінниці, знаю, що він педофіл. Так, тобто це педофіл. Але я не повірю, що Шарій, ну хоча, можливо, він там в Іспанії якось перекувався. Зрештою, дивіться, давайте... Не перекувався, він намагається таким чином відмазатись від звинувачень в педофілії. Я зрозумів, по ЛГБТ-лінії. Він просто розповідає, що він гомосексуал, а не педофіл. З іншого боку, ви ж бачили те створіння, яке він називає своєю дружиною. Ну, вона реально схожа на чоловіка більше, ніж всі чоловіки, яких я бачив. А вона ще зараз натягнула собі обличчя так, що у неї одне око вже перетворилося на таку щолочку. Я не знаю, може, Шарій попросив її? А давай так, щоб в натяжечку. Ну, реально. Коли доні немає вдома. Він хоче, ні, він просто хоче, щоб у нього було туго скрізь. Угу. От. Бо більше Доні вже ж скільки років, уже ж він уже не такий тугий. Так, я думаю, що він уже Доні, напевно, віддає косметичним хірургам, каже, що по це все. От. Тому я думаю, що можливо він в плані... Ага, все, я зрозумів. Ага. Володимире, ну, очевидна ж відповідь. Недаремно я працював слідчим. Так. Ну все ж очевидно. Він просто переплутав того співробітника зі своєю дружиною. Може бути так. Да? І у нас сьогодні, в принципі, парк атракціонів, значить, той самий закуток цього парку атракціонів, в якому знаходиться цирк уродів. От, сьогодні у нас відомі співаки.
Можливо, не всі. У нас сьогодні дуже багато матеріалу, тому, можливо, ми сьогодні... Дуже батато. Батато матеріалу, тому, можливо, ми сьогодні не все встигнемо передивитися. Давайте встигати. От. А якщо не встигнемо, то залишимо на наступний чорний розрив, а можливо, на чорну п'ятницю вже. У нас давно не було з вами чорної п'ятниці. Ну, як це, да, 2 тижні буквально. Ну, так 2 тижні буквально, це що? Це, по-вашому, мало? Та я просто після кожної чорної п'ятниці, я мушу якось... У мене психологічний рехаб має наставати, тому що Володимир Петров, відкриваючи закутки своєї душі, робить мене заручником. І я почуваюся там, знаєте, як в лабіринті, коротше, маніака. Щойно ви побачили визнання з боку Сергія Іванова, який визнає, що я набагато зліший і чорноротіший, ніж він. Ну, ви, да. Да. Серйозно? Це добре, да. Я переміг. Ну ви що, я взагалі ні, я дуже добра людина. У нас містер Хайт Володимир, я доктор Джекіл. Добре, що не доктор Комаровський. Ну давайте дивитися, що там у нас, хто там у нас сьогодні, на? На вибір, Сергій. Я хочу звернутися до тих, хто зараз активно розкрадає Україну. Як правило, це люди при посадах, які мають доступи до колосальних грошей, до гуманітарки. І ви самі знаєте, до чого вони мають доступ. Я хочу вам сказати, ви не сховаєтесь нікуди. З землі не втечеш. Де б ви не купили собі віллу за 3 чи за 5 мільйонів євро, вона може бути спалена в один день. І ви можете випадково лишитись на тій віллі і не вийти з неї. І коли діти-сироти, які втратили батьків на війні, підростуть, вони будуть знати імена тих, через кого... Абсолютно несправедливо загинули без військового спорядження, без нормальної підтримки їхні батьки. Тому ви нариваєтесь на наслідки довжиною в багато поколінь. Подумайте про це. Знаєте, це дуже смішно, це по-перше. Як кажуть, я поділяючи обурення не цієї худоби, а всіх адекватних людей щодо тих, персонажів, яких викрили в корупції під час війни, які сидять за ґратами, я хочу, нагадати, що одна свиня, яка сидить за кордоном, отримує альфонса призовного віку на ім'я Дімочка, яка хизується сережками по 25 тисяч євро, яка продає... яка купує ці сережки за гроші, які збирає з України, з нещасних жінок, угу. Проводить збори собі на ювелірку. Так, збори на ювелірку. А уявляєте, да, якби там Лачин там, чи Притула. Цей день настав, ми збираємо на сережки. Я збираю на золотий жгут. Це піздець просто. Мені, друзі, я тут хотів з вами поговорити, шановні, значить, глядачі наші на Патреон. Ну так сталося, знаєте, у мене в житті ніколи не було золотого жгута. На 150 грамів, я вважаю. Жгут – це такий товстий ланцюг. Так, я починаю збір собі на золотий жгут. От, і туфлі Гуччі. Ну, так от, друзі, так. Тому я просто такий дивлюся, і вона ж вирішила осідлати, типу, народний гнів. Так. Оце от крадуть. Вона... Чому ти, сука, не називаєш імен? І ви все знаєте. Що знаєте? Знаєте, я вам скажу... Діти, які зараз маленькі, блядь, оці маленькі діти, вони... виростуть, вони вас знайдуть. Це називається славянська помста. Татари, ви спалили деревню, але ці маленькі діти, вони виростуть і через 30 років, блядь, вони вас знайдуть. Тобто вона розповідає про те, що діти виростуть, діти виростуть. Вона тупа. Ну це по-перше, а по-друге, дивись, худоба, ну ти ж сидиш за кордоном, от, візьми, будь ласка, свого під***ця оцього, от, як його, Діма, да? Діма. А ви його бачили взагалі? Ну, там ж показував. А відос ви бачили? Так. А, ви і відос бачили? Ну, так, да, як да? Вони там разом десь тусять, ми ж дивилися його на Чорній п'ятниці. Я вам ще один покажу сьогодні. Окей. Береш свого під***ця цього і під***ш в Монако. Там є, блядь, будинки Столара. Льовочкіна. А вона туди їздить? Ні, я ж кажу. Це ж її клієнти. Абрамовича. Збираєш у цих, блін, тупих, блін, частково тупих, частково нещасних. Я до нещасних претензій не маю, з ними треба працювати. Але, ну, очевидно, що десь половина точно є тупих, та, які просто жиру бісяться і знайшли собі гуриню оцю, от, блін. Гуриню, гуриня-холестериня. От. І п***уєш, і п***ш
ці віли. Чому ні? Ми можемо дати адреси. Ну, а вона же не може палити їх віли, це її клієнти. Справа в тому, що, ну от давайте, хто їздить до неї там от, на ці віп-тури і всю цю... Давайобки. Ні, це жінки, у яких є гроші. Хто їм дає ці гроші? Давайобки. Ну, тому що розумна жінка, яка заробляє сама, гроші на таке не витратить. Абсолютно. Хто дає? Тобто, дають чоловіки. Чоловіки дають, вони хто переважно? Давайобки. От, ті, хто ці гроші якимось чином заробляє, хтось якимось чином краде. Правильно? Чим, в принципі, можемо і привітати. От, тому давайте подивимось на Діму. Давайте. Давайте, Діма. Так, дорога Наталія, я тебе чекаю на тому ж місці в аеропорту через декілька годин. І цього разу ми з тобою летимо в Дубай. Буде дуже тепло і круто. Єбать, це, блядь, якийсь новий Андрій Лозовий, чи що? Я не знаю. Лозовий. Ну, просто слухай, свиня, береш оцього під***ця. Чому ви одразу під***ця? От, давайте просто я вам скажу. Можливо, це бідна нещасна дитина з дитячого будинку, у якого ніколи нічого не було. І от він трішечки підріс, пішов працювати до неї менеджером. І доріс до статуса уявного хлопця. От, який нібито її, от, які її супроводжує. Я хочу вам сказати, от покажіть нам просто, ну, можна без звуку ввімкнути. У нього зачіска, у нього ухожена шкіра. От, він, до речі, от я дивлюся, як він вдягається, він не вдягається дорого. Він насправді вдягається, ну, тобто, вона йому, я думаю, що ті гроші, які вона йому платить, от, він відкладає, бо я впевнений, наприклад, що у нього, скоріш за все, є мама. Мама алкоголічка, яка його кинула, і чию любов він досі намагається якось купити. Діма Шевчук. От, мабуть, скоріш за все, він, ну, він ставиться до цього як до роботи. Угу. Розумієте? Ну, погодьтесь, їбати стару жирну свиню за гроші – це неабияка робота. Ну так. Навіть не їбати, навіть удавати вигляд, що ти її їбеш. От уявіть собі, от покажіть нам ще раз обличчя. От уявіть її, так? Ви ж бачили цей масаж, коли у нього козявки з носа стирчать. От уявіть це обличчя у неї між ніг. У нього, мені здається, що після цього оця от зачіска його, вона і не міняється. Воно от як стало у нього оці волосся, знаєте, залізались, так вони і залишились. Я можу лише поспівчувати. Я просто в шоці. Але, ну така гра у них. Давайте, вона ж йому відповіла, ви бачили? Давайте подивимось. Я вважаю просто. Давайте подивимось. Дімочка, дуже мега данкешон за запрошення. Я люблю екстрім, люблю спонтанність, але я зараз приїхала в Цюріх, у мене тут бізнес-консультування двох компаній, тому я би з радістю приєдналась, але не цього разу. Приєдналась би до Діми, але не цього разу. Це називається інстаграм-серіал. Так. Діма в своєму інстаграмі запрошує. Значить, вона в своєму інстаграмі повідомляє, що вона не може у неї в Цюріхі консультування двох бізнес-компаній. От, лохи хавають. А як вона консультує їх? З приводу чого? З приводу таро розкладає, блядь, на... А ви думаєте, в Швейцарії не вирощують свиней? А я не розумію, тобто вони позиціонуються, що у них типу роман? Так. А є, блядь, якась людина, ну, вона типу багата, успішна, типу молодий чувак у неї. От, значить, і вона продає це іншим тьотям, яким типу у вас ви теж можете бути багатими, успішними, у вас може бути молодий чувак. Скажіть, будь ласка, коли кинув чоловік, коли тебе в 40 кинув чоловік, і ти не знаєш, куди тобі подітись. Єбать. Що це? Це вони десь. Ну, я зайшов в інстаграм. Ну давайте, да. І цей день я запам'ятаю назавжди. Ми не можемо зараз, ну, пише, ні, вибачте, будь ласка, пише Діма Шевчук.
Цей день ти запам'ятаєш назавжди, як в серіалі «Чорне дзеркало» британський прем'єр, який був вимушений, коротше, злигатися зі свинею. Ну, я б але теж у нас є деякі жінки потрохи приходять до тями. Зараз трішечки задовго відео, але от одна з клієнток Холоденка, давайте подивимося її відео, яка, знаєте, це ж потрібно ходити, платити гроші, щоб потім зрозуміти, що тебе намахали і намагаються доїти. Це єдина в світі свиня, яка намагається доїти тупих коров. Давайте подивимося. Була на майстер-класі психолога Наталії Холоденко «Трансформація реальності», після якого я на тиждень попала в емоційну яму. А знаєте, після чого саме? Людина в кінці тренінгу проводить таку практику. Вона запитує вас, от у вас глечик є, і давайте будете говорити так, якщо у вас таке в дитинстві було. І там вона каже, вас там недолюбили. Ти кажеш, да, вас там недооцінили, недостатньо підтримували. І ти такий кажеш, да, у вас там було ось таке, от. І ти такий, да, кажеш. І ти розумієш, що ти повне нічтожество. Тому що багато моментів таких от було, на яких ти обижаєшся там в дитинстві, так? В кожної людини. Тобто кожна людина, яка була на тому майстер-класі, вона така, да, оце в мене було. І ця людина закінчує майстер-клас тим, що вона відкриває рану у всіх цих 2000 людей, які там були, і не закриває, не дає вирішення. Тобто вона її розковирює, вона починає боліти у людей, і потім вона говорить, із-за цих проблем в дитинстві у вас зараз нічого не виходить, і ви не успішні тільки із-за цього. І потім говорить, ну якщо ви прийдете на мій наступний майстер-клас, який коштує там 8 тисяч гривень чи ще більше, то ми з цим попрацюємо і у вас все буде добре. Чи правильно я розумію, Володимире, що Холоденко вимиває гроші, кошти з країни, так? Вимиває кошти з країни шахрайським шляхом, та блядський грошок треба оголосити? Тут не так. Холоденка повинна знати, що діти цих жінок, гроші яких вона видурює, вони з часом виростуть і спалять її віли, шалики, сумки, от, і зачіску Діми. Ага, а Діму посадять на пляшку. Діма і так чудово сидить на пляшці і нормально себе почуває. У мене от просто питання до Діми. Знаєте, ну, як кажуть, любов зла. От, полюбиш Холоденко. От, але... Ну, а він може вам сказати, що в традиціях українців любити свинину та холодець? Це зрозуміло, але... І ну, сало. Реально, це ж як треба любити гроші. Ну, як виявилось, Холоденко сама хвора. Чим? Ви не знаєте, ні? Я вам зараз розповім. Ну, вона ж, ну, хламідія це... З урахуванням всього вона шизофренік. Та ви що? Ну, а ви, до речі, знаєте, що багато лікарів, психіатрів і психологів, до речі, йдуть в психологію, в психіатрію задля того, щоб вирішити свої проблеми. Що серед психіатрів дуже багато людей з клінічними захворюваннями, що серед психологів багато людей з розладами. Ви не знали цього? Ні, ну я вам про це повідомляю. Я чув, так. От, це дуже розповсюджена практика. І найголовніше, обираючи собі психолога, психотерапевта або психіатра, не обрати собі людину хвору. І дуже часто доводиться, і саме тому є рекомендації, саме тому є сертифікація і все інше. Але давайте перед тим, як поговоримо про хворобу Холоденка трішечки згодом, от, я вам покажу, як вона продовжує робити вигляд, що вона нібито проходить практику десь в німецькій лікарні. Що? Я просто подумав, вибачте, що не свята трійця має виглядати як Гордон, Монтян і Холоденко. Шикарно. Та-та. От, тим більше, що їх пов'язує дуже багато чого, і вони дуже схожі між собою. Угу. Так от, я вам хочу сказати, Сергій, от, що вона продовжує робити вигляд, що вона десь там проходить практику. А і дуже смішно, як вона намагається косметологічний салон видати за лікарню десь в Німеччині. Давайте подивимось. Давай. Всім привіт, мої хороші. Я вже прийшла на практику. Я проходжу практику в Німеччині, тому що я хочу підтвердити свої документи і довчаюсь, перевчаюсь. Тобто ця от херня, бачите, щоб, не дай Боже, ніхто не побачив назву цієї лікарні. Я проходжу практику, раз, і шматочок логотипа косметологічного салону. Типа, я в лікарні, щоб я тут в лікарні проходжу практику. Я в... Скажіть? Я сьогодні зніму... Я хочу собі таку ж кількість тупих п***сів, які будуть давати мені гроші. Я буду Володимир Тепленко. Добре. Лікар-психолог. Угу.
А я буду, знаєте, хто? Хто? А я буду... Сергій Вогкій. Ні-ні-ні, я буду магістр Сергій. Я буду магістр Сергій... Сергій... Шпиль. Ну, просто я вирішив. А знаєте, як Шпиль я... Холоденка? Ні, просто Шпиль. Залиште Шпиль Холоденка Дімі. І знаєте, як я буду? Я буду меркуролог. Ніхто не знає, що це таке, але я буду казати, ху, ви не чули про меркурологію. А я буду тоді сатуролог. Ви будете сатуролог, так. От. Комусь доведеться залишитись венерологом, звісно. Мені хочеться, щоб було таке, знаєте, таке стисле якесь абсолютно. Сергій Шпиг. Шпиг. Ну, якщо Холоденко, то буде Шпиг. А можна навіть, щоб вже оригінально і по-молодіжному, Сергій Шпиг. Шпиг. А Шпиг. Якщо йдеться про Холоденко, то там буде Штин радше. Ми закінчимо з Холоденко і підемо далі. Ну і давайте, Холоденко зізнається в своїй психічній хворобі. Ну. Давайте. Колись я дуже боялась літати одна, ось тут, тому що я боялась запізнитись на літак. Я боялась, що я зараз піду не в той термінал, потім, що в мене знайдуть наркотики. Ну, різні були фантазії на цю тему, наркотиків в мене не було, але я боялась, коли вони перевіряють, а раптом вони в мене це знайдуть, раптом це від когось до мене впаде цей наркотичний пилок, і все, мене заберуть в поліцію. А зараз я літаю сама, спокійно, вільно і впевнено. Слуха, які ви дали? Ви всі, хто її дивиться, і ми мимоволі зараз, блядь, з вами теж, сука. Як можна це хавати? І всі ж таки сидять, блядь, їба цікаво. Я літаю, колись я боялася, колись я цей, ну колись ти, блядь, центнер не важила. Я так. Ні, дивіться, я колись боявся літати. Ну, я колись літав, казали, потім я боявся літати, потім я знову літав. Угу. І коли я боявся літати, ну. Я боявся літати, тому що я боявся літати. Я... І це було проблемою. Мені важко уявити, як можна боятись літати із-за того, що у тебе немає наркотиків, але у тебе знайдуться наркотики. Ну, це нав'язлива ідея якась, мені здається. Ну, я, типу, я ж не психолог, але, ну, очевидно, що вона соціопатка, очевидно, що вона... Циганка. Ну, вона... Ой, ні, ой, я не про те. Вона... І інфо-циганка, так. Так, інфо-циганка, ні, да. Вона, я думаю, що, ні, я, мені здається, що вона соціопатка, що вона насправді ненавидить тих людей. Ну, у неї немає емпатії абсолютно, тому що інакше вона б не переривала ці салони. Ой, салони, кажу, сеанси. От, типу, ну, це ж люди страждають же. Угу. Інше питання, що ці люди тупі, вони, напевно, і створені для того, щоб страждати. Але давайте відверто зробимо зараз... Як кажуть, врахуємо те, що війна, і те, що багато людей травмовані і шукають якось. Ну, звісно, що ці люди могли б знайти собі психолога за $50 на годину гарного, а не за 8 тисяч в онлайні, як Холоденко. Це просто треба бути добінними, клінічними. І я думаю, що в принципі, те, що такі жінки починають говорити, це ж не пов'язано з тим, що вони не вірять в її скіли. Вона ж ображається не тому, що їй не допомогли, а тому, що їй не дали весь наркотик оцей, який вона хотіла отримати. Розумієте? Якби вона з нею поговорила ще годину і сказала б їй: «Тач, тепер ти успішна?» Все, вона б сказала: «Та я успішна». О. І вона б там було б написано не Солом'янський район, а там би було б написано Солома Ерія. От, ну щось таке. Коротше, Сергій Іванов каже про те, що вирішення проблем, здебільшого, це процес складний і важкий. І якщо до вас приходять люди, які кажуть, ми вирішимо ваші проблеми легко, швидко, за гроші, от, то здебільшого це аферисти, які намагаються на вас нажитись. Це стосується ремонту будинків, це стосується ремонту авто, це стосується вирішення питань з мусорами, це стосується вирішення проблем з мінтами, це стосується вирішення медичних проблем, це стосується вирішення проблем з візами, це стосується вирішення проблем з вашою йобаною психікою. Для того, щоб розібратись зі своїми проблемами, потрібно працювати. Якщо ви думаєте, що
якась циганка за 8 тисяч гривень, з колодою карт, з широко посадженими очима, як у лінівця з мультика, льодниковий період, вирішить за 8 тисяч ваші проблеми, за допомогою інтернет-спілкування, ви помиляєтесь. По-перше, ви витратите гроші, по-друге, ваші проблеми стануть ще більшими, вони поглибляться. І вам доведеться вирішувати ці проблеми дорожче і довше. Ви ж не йдете лікувати, свій цукровий діабет до дієтолога, який в кінці сеансу, в кінці розмови, дає вам тістечко або цукерку. Хоча це, для нього вигідно. Він скаже вам, я тебе лікую, давай гроші, на тобі в кінці, от я той лікар, який ще й дозволяє тобі в кінці з'їсти тістечко. Потім, через 2 роки, коли ви будете розуміти, що вам пі***а, ви будете шукати нормального дієтолога, який скаже вам, не жири, сука, дебіл, солодкий, чи дебіліться. І вам все одно доведеться вирішувати цю проблему. Холоденко наживається на вашому бажанні вирішити проблему швидко, комфортно і за невеликі гроші. Тобто вона використовує стандартну шахрайську схему, з якою Сергій Іванов дуже часто стикався по роботі, коли працював в правоохоронній системі. Правильно, Сергій? Там. Падам-падам-пам. Насправді це ж не відрізняється. Це навіть набагато більш очевидний злочин, ніж оці от наперсточки, ніж оця вся історія. Тобто це відверте шахрайство. І вона от найбільша, найбрутальніша підлість з її боку, що вона це робить під час війни, наживаючись на травмованих людях. Тобто я впевнений, що вона, коли дізналася, що війна, вона така, клас. Зараз я одразу гоцю, відправлю дещо ще. Зараз поплавлених буде ціла купа, я наживуся і все. Ну а те, що вона збирає собі на оцю всю хуйню, коротше, під час війни, на діамантові сережки, отримує оцю Альфонса. Розповідаючи при цьому, що хтось наживається на війні. Тобто аферистка, чучело. Це як Шарій запише відео про те, що якісь люди їбуть дітей. Якісь люди їбуть дітей, скаже Шарій. І ці діти виростуть і прийдуть до вас. Вас. Так само і Холоденко, яка розповідає, хтось наживається на війні, забираючи останнє. Та Холоденко, яка забирає у жінок з дітьми, які зараз переховуються в Європі, останні гроші. Як це взагалі? На кого? На кого вона? Ну, не те, що максимально схожа. Хто це? У нас є 2 таких персонажі. Один в юбці, інший в штанях. Інший в штанях. А хто у нас в спідниці, хто в штанях? Ну давайте, поки нам Саня буде готувати ці відоси, да, ми подивимось іншу біженку, Могилєвську, яка намагається також спекулювати на біженках, а потім повернемось до Холоденка, я вам покажу, хто з нею, в принципі, одного поля ягоди, і хто робить те ж саме, що і вона. Наталя Могилєвська випустила кліп. Кліп – це дуже тоскливий, дуже нещасний, ми не будемо його показувати, він називається «Я повертаюсь». Чи повертаюсь, чи я повертаюсь. Я повертаюсь, і вона присвячена жінкам, які, значить, повертаються додому. І зараз вона намагається, у нас зараз багато історій, значить, щоб ви розуміли. Оля Полякова випустила кліп «Вишні», значить, в якому є текст «Розквітають вишні, а у нас нічого не вийшло». І так далі, і так далі. І знаєте, який там відеоряд? Ні. Є, дивіться. Давайте. Значить, ми не будемо показувати, ну, музику ми не можемо. Та там її нема, то там, я просто текст зараз не згадаю, але там «Я тебе кохала, не кохала». О, вишні, так? Да? Да, вишні. От, кліп «Вишні». От, сцена, їй тут машуть ручками. От, стоп, назад, будь ласка. Я хочу, щоб ви... Я хочу назад, відмотайте, будь ласка, до ампутанта, до отаку, до людини. Зараз, і на паузу поставте. Я хочу, щоб Сергій відкрив мені текст цієї пісні. Я вже відкриваю, зараз, секунду. Дасте мені? Зараз, секунду. От, просто я хочу, щоб ви хоч трохи співпіставили текст пісні з тим, що відбувається на екрані. І зрозуміло, значить, текст наступний. «Синє небо над тобою буде ще синішим, добре серце після болю буде ще добрішим.
З ніччю темною світанок завжди ходить поруч. Ти завжди будеш зі мною в грудях десь ліворуч. Розквітають, отут, стоп, будь ласка, назад трішечки. Да. Розквітають білим цвітом вишні. Ти пробач, якщо у нас не вийшло. А мені цікаво. Це лікарня, в яку приходить до чого тут? Я ще можу якось зрозуміти, як вона використовує кадри зі своїх концертів в Європі. До чого тут відео з українськими військовими? Давайте далі. От. Запустіть відео, будь ласка. Далі текст. Якщо у нас, я кохатиму тебе сильніше, і якщо знову обійму, розквітають білим цвітом вишні, як один день пролетіли тижні, я кохатиму тебе сильніше, коли знову обніму. Військові, значить, військові жінки, військові чоловіки, Оля на лав-параді десь в цьому, в Британії. Тобто кліп Олі Полякової, присвячений Олі Поляковій, яка скупає там цукерки, всю цю херню, і яка просто вставляє кадри з військовими. Далі, тепле сонце, ну, дуже серйозне, значить, наповнення. Тепле сонце над полями стане ще тепліше, тихий вечір біля мами стане ще добрішим. От, не зламати і не злякати серденько хоробре, в нас з тобою обіцяє, все буде добре. Прошу. І дитина на колясі. А! Єдь! Ну, паразитування максимальне. Паразитування максимальне. Сенс пісні, знаєте, одним словом, який? Ніхуя! От просто ніхуя! Ні, я ж не брешу, Сергій, ось цей текст, будь ласка. Та я розумію. Кліп вішні. Просто, друзі, якщо хочете, зробіть її перегляд, зайдіть в YouTube, подивіться цей кліп, але зверніть увагу на слова і на відеоряд, які жодного спільного нічого не мають. Тобто, можна, от поставте от на цій паузі. Є і така пісня у Володимира Дантеса. Яка? Я тебе забув, що-то там чогось, більше не дзвони. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш. Я тебе забув, більше не дзвони. І там тьолки в полі скачуть, да. Хлопці, так? От така от історія. І от уявіть собі кліп, значить, Володимира Дантеса. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш. Я тебе забув, більше не дзвони. І на відеоряді українські військові, лікарні, значить, ампутанти, реабілітація, українські діти. Діч? Діч. Давайте пісню «Гусі». Да? Є Вельбой. У нього є пісня. А, ні, у нього про вишні є. Вишні. Та, що ми не сумісні. Так, ми з тобою не сумісні. Так ви коли читали, це вишні, ж... Вишні, як так вийшло. Так, ми з тобою дуже схожі, але не сумісні. І там військові, блін, значить, там лікарні, там шпиталі. От. Ну, це дікуха? Дікуха. А оце от значить, блін, не дікуха. Як? Хто це, блін? Взагалі монтував. Що це за хуйня? Теж вишні, вийшло, не вийшло. Так, я ж про що і кажу. Ніжно, так ніжно, вийшло, як вийшло. Ну, що я можу сказати? Я можу сказати, що це використання контексту, болючого для всіх. Ми бачимо люди з воїни з протезами, діти скалічені, військові. І на це накладається інфантильний, бездарний. Це хтось ходив, спеціально з нею це знімав, вона знала, вона планувала, що вона це використає, вона розуміла, що вона буде це монтувати. Ну, типу, Оля Полякова – це худоба, якій, в принципі, чхати на все, що відбувається. Вона раніше задля популярності ходила з Кіркоровим уже під час війни і розповідала, що він мій друг. Він зараз ходить з Гордоном, розповідає, що це його друг, її так, друг. Його, так, що ні, це так, його друг. Так, вона з ціллю розкрутки він. Це робила. З ціллю розкрутки. Мені здається, що Оля Полякова – це він. Та мені чхати, якщо чесно. От, не здивуюся, скажу так. От і я. А тепер вона використовує оце от всіх людей. Я з одного боку якби розумію людей, чому? Тому що ну там ті діти, ну очевидно, що у них ще не сформований естетичний смак, який дозволив би їм просто перед Олею Поляковою так от закрити двері і все. Сказати, тому що ну тьотя, іди на. А так мають, а так має бути. Чому? Тому що це не мистецтво, це російська попса. Просто зараз вона її співає якийсь період українською мовою, але невдовзі повертатиметься до російських. І знаєте, що вона скаже? Вона скаже, у мене не вийде так.
треба було вчитись копіювати голоси. Вона скаже: мої слухачі просять мене співати на русском язикі, тому що це їх рідний язик. Виходить, у мене хрипловато, як Оля Полякова? Ну, кайда, та, ну, так, думаю, навіть краще. Ну, гаразд. Я думаю, навіть краще, але ну, це ж... А в кінці зробить так. Це безумовно огидно. Це огидно, це... Навіть коли я так роблю? Ні. Ну, ви ж, слава Богу, не піаритесь у шпиталях військових. Ну, тобто, блін... Друзі, подобається це чи не подобається, але нам доведеться позбутися отакої от хуйні, як Оля Полякова, її творчість. І не лише Оля Полякова, як багато іншої хуйні. Всі оці от співаки, які співають хуйню, от таку от прям дикунську, тому що це російська попса. Насправді, просто виконана зараз українською мовою. Я сьогодні дивився фрагмент кліпу Дорофєєвої. В інстаграмі попав мені, лейбл випустив, вона там щось хейтерам, там щось там нехай пишуть, чи щось типу такого. Не знаю, от, не бачиш. І я от з прикрістю для себе констатую, що навіть Дорофєєва, вона от в цю парадигму російської попси, ну вона так уже інтегрувалася, що вона навіть попри те, що там на лейблі є дуже талановиті люди, от на цих, там на цьому неї помітні оцей лейбл. Який? Папа Мюзик? Горової. Ні? Горової. А, Горової. Херово. Да. От. Ні, я, до речі, ну там вже Отой, там вже Лав Марі, там чи Мері, як правильно буде. От. Там абсолютно нормальна музика, я б сказав би так, актуальна. І вони намагаються щось зробити. Ну, не вони, в сенсі Дорофєєва, намагаються зробити. Так, і вона намагається щось зробити. Я навіть колись чув, як вона там намагалася колаборувати з дуже модним артистом. От, і я все одно, от я сказав, знаєте, що дослівно, зараз можете не коментувати, це буде достатньо чорно. Я кажу, блядь, от модна музика, модні навіть вокальні партії, в принципі, але вона співає, як, блін, дворова давалка все одно при цьому. Я не можу, от Оля Полякова така ж сама хуйня. Я бачив, от вона нещодавно заспівала з Army of Lovers, я бачив, все одно, сука, виходить якась хуйня, все одно, сука. Люба Успенська виходить. Я не розумію, як такий, блядь, короче, постмодерністський іронічний проєкт, як Army of Lovers, можна було, блін, обісрати своїм хриплим прокуреним голосом до такої міри, що він став, блядь, схожим на Любу Успенську. Ну я їбаю. Друзі, це несмак. Його треба позбуватися. Ви, блядь, не будете жити ніколи добре. Я якщо ви розмовляти будете... з ним про музику, ну я не буду більше брати кліпи, блядь. Він заводиться. Якого? Я думав, що ми посидимо, посміємось цих кінчених. У нього пішло, блядь, отут це. Наталя Могилєвська, в студію, йди сюди, блядь. Ти, тобі теж піди зараз, сука, в повний зріст, нахуй, блядь. Зараз я зроблю з тобою, сучка, те, чого не зробив в Кривому Розі, нахуй, в 99-му році. Зараз я тебе видіру, тварь. Ласкаво прошу, мій світ на лайві. Так, ну що, Наталя Могилєвська нічим не відрізняється, вона ж записала цей кліп «Їду додому», щось там. І потім зараз вона бігає і пропонує всім співати з нею. Я вирішив сьогодні з нею заспівати. Тільки на це. Їду додому. А хто тебе тут чекає, нахуй, тут потрібно? Кого є, де ти не досипала, алкашка? Треба було менше бухати. Чекай. Не хочу, блядь, нахуй, тут не потрібно. Та похую, блядь, купи собі совпадеїн. Сука, у тебе ще й депресія. Нахуй ти тут потрібна? З нею. Один, два, три. Я повертаю. Та нахуй! Я повертаю. Да нам пуй! Я вважав, ми охуєнно заспівали разом з Натальєю. Можна зараз зробити, якщо що, з повної версії виріжете. Ну і тепер давайте покажіть нам будь-який шматочок Холоденка, а після того я вам покажу, на кого ж вона схожа, і ви все зрозумієте. Не просто схожа, а з ким вона заробляє в однаковий спосіб. Колись я дуже боялась літати одна, без світу, тому що я боялась запізнитись на літак, я боялась, що я зараз піду на свій термінал, потім, що в мене знайдуть наркотики, ну.
А тепер покажіть нам відомого українського психолога. О, дуже відомий український психолог, до якого так само, як до Холоденка ходять, значить, на прийом зірки. От до Холоденка ходять там Сумська, там якісь бізнесмени. До цього психолога ходять там Віктор Павлік, ходить Монатік, і теж українські бізнесмени ходять, і політики, бо вони є прихожанами його церкви. Да, і вони з Холоденка однаково працюють по однаковій схемі. Знаєте, у мене там є моменти, де я стараюсь щось заробити теж. Просто так, як хобі, знаєте, там, з криптовалюти, там. І я взяв там $10,000 вложив, а там ці 10 тисяч взяли і виросли там уже там сотні тисяч. Поняли? Інтересно, правда? Це один чоловік, я не буду називати ім'я його. І він взяв і подарив мені квартиру. І я так Бога благодарив. До сих пор я молився все время за цього чоловіка, тому що ця квартира була дуже дорога для нього. Інтересно, правда? І я вже думаю, ми будемо зараз більше допомагати цьому чоловіку, да? Більше допомагати. Що говорить жена? Ну, коротше, там приїжджає чоловік і каже, що ця квартира не твоя, я просто дав тобі пожити і не переоформив на тебе цю квартиру. Коротше, суть в чому? Вони однаково демонструють свої фінансові можливості. Ну, так. От. Це демонстрація, значить, багатого способу життя. Ну, правильно, тобто, шикар, правильно, вони люди до тебе тягнулись, так. Так. Щоб вони до тебе тягнули, щоб вони хотіли, вони готові нести тобі свої гроші для того, щоб бути другом, бо вони думають, що найпростіший спосіб – це за бабки купити цю дружбу. От, вони несуть тобі свої гроші для того, щоб ти навчив їх також бути багатими, щоб вони мали до цього відношення. Плюс це ж певна спільнота, що у Холоденка оце от оточення, клуб оцих от жінок, що у цього теж клуб, тобто вони всі в одній тусовці, вони всі в одній компанії. Вони однаково демонструють розкошний спосіб життя, продаючи його. Вони однаково продають не легке нібито вирішення проблем, а насправді повну відсутність вирішення проблем. Вони обидва абсолютні профани в тому, чим займаються, бо він, це неодноразово доводилось, він абсолютно нічого не розуміє в теології, абсолютно. Тобто він ані до Біблії, ні до Євангелія, до теології не має жодного відношення, так само, як і вона до психології. І до психотерапії немає жодного відношення. Вона намагається продавати якісь практики в неіснуючих німецьких клініках. Він намагається продавати знайомства з якимись інститутами і наукові дослідження його екстрасенсорних здібностей. Ну, тобто це насправді, от якщо чесно, при всій своїй нелюбові до Гордона, як до афериста, вони його вже перестрибнули. Я думаю, що Гордон, дивлячись на них, він просто скаженіє і дуже сильно заздрить, бо його часи пішли. Тобто це він зразка, там, умовно, 20-річної давнини. Зараз все зовсім по-іншому. Вони його перепльовують. У них більша паства. Там, де Гордон змушений побиратись дрібними грошима на Ютубі, там, де він змушений побиратись, заробляючи на замовних інтерв'ю, все інше, ці просто збирають величезні суми грошей. Гордон старіє і йде в небуття. Як ви думаєте, він забув, що виїбала його маму? Діма, якщо ти забув, що їбав твою маму, я їбав твою маму. Ну, це просто... А, ні, не так, Діма, Гордон. Що, тут у нас же сьогодні два Діми. Ой, блядь. Тому там виявиться, що зараз цей Діма прийде і скаже, їбав Холоденко. Бля. А ні, може це її син, до речі? А може це ваш син? А може це мій син? Ну, знаєте, у мене була буремна юність. Я думаю, що у мене десь по Україні, ну, 5-6 цілком можливо... Ну, 5 тому, ну, не більше. Аби на спадок не претендували. Ні, так? Боже, який спадок? Я вас, що, студія Ісландії? От, 5-6 дітей у мене 100% бігає. І я сподіваюся, що всі мої діти раніше чи пізніше зустрінуться, перезнайомляться. От, і створять фонд, трастовий фонд Володимира Петрова по боротьбі з аферистами Гордонами, Холоденками і іншою наволочі. Отак. Ну що, давайте, якщо ми вже то і Лободу давайте візьмемо. Лобода, яка розповідала, яка вона українка, як вона, значить, топить за Україну. Значить, ще, про розкошний спосіб життя. Ну вона просто подивилася, вона приїхала так, от подивилася тут, думає, та ні, можна. Та ну, Хтович, можна. Вона така, нахуй це українські, дай. Що я оце дура убиваюсь? Чого я дура убиваюсь тут 2 роки, коротше, доказую їм, що я типу, я їба, я поїхав в Москву, зараз там попив 2 пісні на русском, я їм на руках занесу. Давайте. Давайте подивимось.
постанови. Я навіть не хочу це коментувати з якихось мистецьких точок зору. Ні, з мистецьких ми не будемо, але це дуже важливий політичний акт. Це серйозно? Ну так, звісно. Тобто у нас зараз, ви ж бачите, як Олексій Листович робить інстаграм інстаграм Кунілінгу з Олі Поляковій. Ну він же писав, що Оля, ви там наша. А, да, я пам'ятаю. Да, от я думаю, що Лобода так само. Тобто, ви ж розумієте, що для Олексія Листовича головним культурним героєм якого був Володимир Кузьмін і залишається. Ну, ці люди, це ж співставні. Оля Полякова, Лобода, це. Хто такий Володимир Кузьмін? Володимир Кузьмін, нагадує, це чувак, який трахав Примадону. От, тобто Олексій Арестович, він же його ж, ну, навряд чи може оцінити як гітариста так? якогось. Ну, в принципі, нахуй оцінювати як гітариста. От, він просто, це чувак, який трахав, коротше, Пугачову. І для нього це просто вишак. Це все одно, що я не знаю, хто. А я думаю, що наступна пісня... Ну, кажіть. Я думаю, що наступна пісня Лободи повинна бути... Наступна. І я пою на язике своєї матері, і це право у мене ніхто не отніме. Я з дитинства родилась в русском языке, и он всю жизнь меня сопровождает. На русском языке говорила моя мать, мой отец и мои братья, и даже первый ебать. А потом неоднократно это все повторялось, особенно с ебать, но иногда немножечко с отцом. И припев, и выбегая Арестович, и вони разом співають. Русский язык, наше родное, русский язык, мы тебя не забудем, русский язык, внутри что-то больное. Блядь, завалить нахуй я не можу, блядь! Хуяна мені здається, ну що, я руку травмував, це майже... Новий кліп. Ну, повинен же ж прийти час, коли вони почнуть про цю хуйню співати, блядь. Смоктала вона на русском язикі. Ну, вона, блядь, не заперечує. От так. Вона що? І частково не десь бачили, що Лобода каже, я не смоктала на русском язикі? Ні, ну давайте відверто, вона частково смоктала на німецький. Вона смоктала на русском язикі, але смоктала німецький. Ну, це той випадок, коли русський відсмоктав у німецького. Ну, ніколи такого не було і знову. Так. От так. Слухайте, блін, це прям жесть. І це ж насправді теж повернення, вибачте, я маленький душний комент, але це ж повернення от саме формату російської попси. Це ж така от російська попса. Тобто ви можете співставити, блін, я не знаю, з будь-якими актуальними трендами. Я ненавиджу творчість Тейлор Свіфт, мені не подобається. Не агресивно, але мені не подобається. Я її ніколи не буду слухати, безумовно, яку визнали людиною року. От. Але співставте, будь ласка, те, що співає Тейлор Свіфт, там, Білі Айліш, найпопсовіші персонажі, я ж вас там вже не закликаю. Білі Айліш, стички такі. Виросли, да? Та виросли, вона і була там такі, блін. Да, клас. Взагалі. Клас. Ну, вона така, звісно, прям. Що, серйозно? Да, блін. Клас. Ну, вона специфічна зовнішня, але така, прям, вона прям така... Ну, не знаю, прям... ніколи не мав потягу до крупних жінок, менше з тим. Вона не крупна, вона якась така, вона прям... Знаєте, вона, знаєте, на кого схожа мені? Вона схожа от на цю от проматір, от формами, от на таку от, знаєте, часів... Та, ні, ще, куди там Рубенсові? Фантичні? Так, це навіть раніше, це така проматір, знаєте, от пам'ятаєте цей молодий папа? Та. І у нього така під склом стоїть такий, така, оце вона, оце от Білі Айліш. Я розминувся буквально на пару днів з нею в магазині Амьоба в Західному Голлівуді, там де ми жили з вами. На пару днів вона виступала потім. А я ходив туди щодня. Ну чи варто казати, що я ходив в магазин Амьоба, де продаються вініли, книжки, комікси, мерч групи, просто щодня, типу, заїжджав і добирав. Ну що? Я думаю, що на сьогодні все, Сергій. Ну, я думаю, так, але, блін, це піздець, друзі. Це піздець. Скільки лайна в цій державі? Я думаю, що от треба вигадати новий... На щастя, я впевнений, хороших що нам людей потрібно провести більше. Культурну люстрацію. Так?
всіх людей, які ходили на концерти Лободи, Полякової, Винника, Дорофєєвої, блін, я не можу, Потапа, от всіх інших, їх потрібно люструвати. От їх потрібно люструвати і лікувати їх годинами прослуховування Мірцбау. От так. Тому що багато, оце, друзі, багато лайна в нашій державі, але на щастя добрих, гарних, чутливих, розумних людей набагато більше. І їх настільки багато, що вони нас трішечки балують. І за цього нам здається, що там десяток, 10-20 отаких от дробів на кшталт Холоденка, Монтяна, от, на кшталт Лободи, що це вже великий недолік для нашої держави. Будемо потрохи позбавлятися їх. Все, як це, вперед до ідеалістичних уявлень про нашу країну. Так, і нехай всім гарним людям сьогодні присниться щось гарне, так. А всім поганим нехай присниться, як Діма їбе Холоденко.